Волонтерка родом із Миколаєва привезла із Польщі гуманітарну допомогу для миколаївців. Допоміг дівчині польський волонтер. Гуманітарну продукцію та ліки отримали багатодітні сім'ї, пологовий будинок міста, дитяча лікарня та військові. Таку допомогу волонтери привезли до Миколаєва вперше. Я за свої гроші покупаю, він за свої гроші покупає. Что, ну, надо что-то, ну, если мы не собираем, то что нету, да, допустим, чего-то, то мы сами за свои деньги покупаем это. Приехали с Польши. Волонтер, поляк, я с Николаева лично. Мы привезли гуманитарную помощь многодетным, мы привезли в военным, детскую на Николаевскую, в роддом номер 3. Продукты питания, памперсы, прокладки, медикаменты. Ну, мне позвонила Аня. Предложила помощь, мы не отказались. Двое детей маленьких. Всем большое спасибо за то, что нам помогаете.